Тож до нашої студії завітала Вікторія Царьова, начальник відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Доброго ранку, вітаю вас в нашій студії. Трошки в мене тут проблема. Розкажіть трошки про конкурс, про тематику взагалі «Мій тато – герой, захистимо Україну разом». Що за конкурс, яка його мета? Цей конкурс, ми його продумували декілька місяців, повністю всі положення, всі-всі-всі недоліки, плюси, що можна врахувати. Конкурс взагалі проводиться з метою формування учнівської молоді, поваги до права як державного інституту та, звісно, патріотичне виховання цих наших молодих талановитих учнів та дошкільнят. Угу. Звідки взагалі взялася ідея? Хто вам запропонував, можливо, чи підкинув таку ідею? Моя дитина. Тобто? Моя дитина. У мене чоловік – учасник бойових дій, і дуже часто він фотографується як у формі, так і з батьком, з нагородами, і каже, що я би хотів би приймати участь у конкурсі. Я кажу, а в нас немає такого конкурсу. Мама, треба зробити. Ми зробили. Угу. Давайте трошки тоді детальніше розкажемо, які роботи приймаються, з якого віку діти можуть брати участь і до якого числа приймаються? У нас конкурс проводиться по Миколаївській області з 5 березня по 1 червня. Конкурс поділений на декілька етапів, і один з них – це, звісно, інформаційна кампанія зараз, яка проходить до кінця цього тижня. Починаючи з 26 березня на протязі місяця будуть прийматися всі конкурсні роботи. Потім буде виділено проміжок часу, і нами було створено офіційний незалежний сайт, на якому буде розміщені всі фотографії і буде проходити голосування за номінацію «Глядацькі симпатії». А також буде в цей же час виставлені наші роботи у наших постійних партнерів. Це бібліотека Кропивницького, де кожен відвідувач бібліотеки зможе проголосувати за роботу по кожній номінації. Номінації у нас, так, номінації у нас були, ми довго сперечалися, а ми вирішили взяти таку категорію, як дошкільнята та учнівська молодь. Дошкільнята чому? Тому що можна підготувати фотографію спільно з батьками, тому номінація так і називається у нас «Дошкільна група разом дитина родина». Чому? Багато ж діточок є, які батьки приймали участь в зоні АТО, тому ми теж надаємо їм таку можливість, такий шанс приймати участь у конкурсі. Також у нас є молодша група, це учні від 1 до 5 класу віком від 6 до 10 років. Також у нас є середня група, це вікова категорія 11-14 років, учні 5-8 класів. Ну і, звісно, старша категорія, це вже 9-11 класи, включно до 18 років діти можуть приймати. До 18 років. До 18 років, так. Чому? Тому що є діти, які пішли до школи і в 7, і 8 років, і тому ми збільшили трішки цю категорію. А як щодо того, куди приносити або відправляти роботи, це через електронну пошту чи можна до вашого центру? От розкажіть, що робити? Прийом робот буде проводитися в такому порядку. Всі роботи, які будуть подаватися на участь у конкурсі, подаються через дошкільний або загальноосвітній навчальний заклад. Школа подає заявку для участі у конкурсі, в якої зазначається прізвище, ім'я, по батькові, дитини або родини, яка приймає участь у цьому конкурсі, навчальний заклад, вік дитини, назва роботи. Це обов'язкові умови і не у кожного є можливість направити роботу як і в друкованому варіанті, так і на електронну адресу. Тому дошкільні та навчальні заклади, думаю, допоможуть з цього приводу нашим школярам вже і дошкільнятам.
роботи направляються до центру в одному екземплярі, або кольоровому, або чорно-білому варіанті. Може бути просто фото, фотонариси, фоторозповіді. Тобто ми тут вже розширили фантазії, щоб це тільки щоб приймали участь в цьому конкурсі. Це вже на будь-який смак буде. Журі у нас створено з громадських активістів, з учасників АТО, фотокореспондентів та фотографів. Тобто різноманітний, і ми будемо приймати до уваги кожну фотографію. Також хотіла попередити, що до нас не приймаються фотографії, які пропагандують тютюнопаління, алкогольні напої або на яких зображено насильство. Угу. Тобто це є обов'язковими умовами, ці роботи журі не будуть допускатися до участі у конкурсі. Ну, я думаю, у дітей настільки фантазія не працює, щоб таке пропагувати і розказувати. А давайте трошки про призи поговоримо. Я думаю, у всіх дітей треба заохочувати чимось. От що у нас серед... Так, серед призів ми, в першу чергу, надаємо грамоти за перші-треті місця та глядацькі симпатії. І на сьогоднішній день йдуться перемовини для того, щоб заохотити дітей. Ми будемо вже дуже багато спонсорів відкликнулись, і ми плануємо доволі такі солідні, благородні призи. Не просто там, як зазвичай. Ну, у нас ще є трошки часу для того, щоб це питання підняти на високий рівень. Угу. А як щодо того, як оформити заявку? Це буде оформляти в школі тільки, чи діти мають самі якось що підписувати, як фото? У нас є згоду на обробку персональних даних. Її можуть підписати або учень, або батьки. Угу. Чому? Тому що всі фотороботи будуть виставлятися в мережі інтернет та показуватися по телебаченню. Авторське право за кожним учнем, за кожною роботою зберігається. Але для того, щоб у нас не було непорозумінь, кожна фотографія повинна мати такий от дозвіл. І це передбачено та направлено вже на дошкільні та навчальні заклади. Все так, зрозуміло. Ну, я хотіла б запитати, ну, я зрозуміла, що з 26-го приймають заявки. Ну, можливо, вже є якісь охоті? Так, вчора зателефонували мені на телефон і в такому розпиті. Я з приводу конкурсу хотіла б дізнатися, як подати заявки. Я пояснила, що як робити, і з'ясувалося, що це бабуся, її син учасник АТО зараз знаходиться в зоні АТО, і хоче, щоб її дитина приймала онучка, чи онук, я чесно, я вже не пам'ятаю, так от, не, щоб приймала участь у конкурсі, і що для цього потрібно. Як подати заявку, чи можна вже принести фотографію. Я ж здивувалася, але так, у нас дуже багато статом фотографій, ми би хотіли вибрати і формат запитали, який приносити. Я пояснила, що 20 на 30, формат А4. Ну, тобто, я думаю, що у нас буде дуже багато-багато роботи з приводу цього конкурсу. От, цей конкурс проводиться вперше, я так зрозуміла. Так, в Миколаївській і в Миколаївській області проводиться вперше. А як щодо майбутнього? Можливо, плануєте ще якісь конкурси? От, що, на що ще очікувати нашим глядачам? Ну, ми завжди проводимо конкурси як до Дня захисту дітей, так і в рамках проведення Всеукраїнського тижня права. Тому, я думаю, що буде дуже багато, тому що у нас ще і партнери, і колеги, які теж планують, і, я думаю, буде конкурси. Угу. А як щодо дорослих, от мені цікавить, чи, можливо, серед них якісь є конкурси для дорослих, там, серед фотографій якісь, чи от... Чи ще таке не придумали? Ні, можливо, таке, таке не ну, придумали. Можливо, є у людей просто фото, і от вони теж хочуть десь їх виставити, чи ви? Чому ми вибрали цю категорію? Це є обов'язковою умовою, що в конкурсі приймають участь діти тих батьків, яких дядя чи брат приймали участь в зоні АТО, або приймають участь, або є учасниками бойових дій, або діти, члени загиблих учасників АТО, угу, які загинули під час виконання своїх службових обов'язків. Чому ви вибрали цю фотографію? Ой, цю категорію? Чому? Тому що
Ви розумієте, що зараз з інтернету, з будь-яких ресурсів можна витягнути будь-яку фотографію і підредагувати, підретушувати та представити на конкурс. Ми для того, щоб у нас не було жодних конфліктних ситуацій, жодних проблем з цього приводу. Ми чітко указали, що як подається ця категорія. Це може бути не тільки мати або батька, які приймали участь, також дядя, або брат, або тітка, тобто одні з близьких родичів. Чому? Тому що, щоб це підтверджувалось насправді, щоб не було проблем. Ми так вирішили. Слухайте, ну я думаю, наші глядачі все зрозуміли про конкурс. Дійсно, цікава ідея, хороша. Я думаю, перед тим, як ми будемо дивитися наступний сюжет, я думаю, варто все ж знову нагадати про те, до якого числа приймаються роботи і хто має брати участь. Прийом робот проводиться у нас з наступного тижня, це 26 березня, по зараз хвилиночку, щоб не помилитися, по 27 квітня включно будуть прийматися у нас ці роботи. А потім вже ми будемо інформувати всіх охочих через засоби масової інформації, як проходити далі конкурс голосування за номінацію глядацькі симпатії та вже по кожній номінації, з якими я вас тільки що ознайомила. Все, дуже дякую. Нагадую, що до нашої студії звернулася Вікторія Царьова, начальник відділу правопросвітництва та взаємодії суб'єктів надання безоплатної первинної правової допомоги першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Дякую, що завітали. Дякую. Розказали про конкурс. Думаю, наші глядачі зацікавились і будуть тепер більш активно брати участь і надсилати вам фото, бо це дійсно чудова ідея, чудова нагода якось і показати, розказати про себе і дітям якусь активність проявити. Дякую.